Вітаю! В ефірі інформаційний дайджест на репортері. З найбільш важливими подіями тижня, що відбувались в нашій країні і нашому місті, познайомлю вас я, Анна Альмужна. Звикайте, будемо зустрічатись на Ютубі та соціальних мережах. Якщо приводів приємних або ні буде більше, зустрічатимемось частіше. Сьогодні в центрі нашої уваги події, що припали на кінець листопада. Початок минулого тижня у багатьох українців асоціювався з видатним фільмом «День бабака». Прокидаємось – знову країна під масованим обстрілом. Знову проблеми зі світлом. Знову в Одесу прилітає ракета майже в те саме місце і в той самий час. Містика? Ні. Все банально просто. Війна. Закінчується її третій рік. А головний звуковий супровід зими для нас – гул генераторів. Але давайте визнаємо, на даний момент енергосистема в цілому витримує удар. В будь-який момент все може змінитися. Коли зміниться, ми знайдемо можливість про це розповісти. З 1 грудня в Одесі збільшили ціну за проїзд в громадському транспорті. На третину піднявся тариф в маршрутках і на 50% в трамваях і тролейбусах. І ось це цікавий момент. Кілька років тому в мерії нарешті досягли того, що муніципальний транспорт, тобто електричний, почав конкурувати з приватними перевізниками. По-перше, ціна була вдвічі менша. По-друге, на лінії почали з'являтися новенькі і зручні трамваї і тролейбуси. По-третє, в них можна було розрахуватися в безготівковий спосіб. Зручно, прозоро, майже по-європейськи. Своїм рішенням майже прирівняти вартість квитків 20 і 15 гривень відповідно, мерія відкинула електротранспорт на роки у зворотньому напрямку. Це знову буде транспорт для пільговиків. На студентах і пенсіонерах багато не заробиш. У виробництво не вкладеш. Естафетну паличку щодо резонансних рішень одеських чиновників підхопив фінансово-економічний блок Верховної Ради. Президент Володимир Зеленський вже підписав закон про підвищення податків. Експертне середовище лютує. Малий і середній бізнес волають. На репортері вже вийшов економічний дайджест з Віталієм Хемієм і Сергієм Якубовським. Доктор економічних наук пояснює суть свіжої податкової реформи. Увага на екран. Головна проблема полягає в наступному, що з одного боку президент, парламент, уряд декларують, що ми наближаємось до Європи. З іншого боку, майже зворотні дії відбуваються. І от ви згадали про цей податковий закон, це, знаєте, ще декілька кроків від Європи. Тому що в Європі теж відбувалися кризи. Була криза 2008 року, потім була боргова криза. Тобто є інструменти, коли дефіцит бюджету, що треба робити? Це перш за все зміна шкали оподаткування. У нас, на відміну від усіх європейських країн, у нас фіксована шкала оподаткування. Тобто, що ти заробляєш 10 мільйонів, що ти заробляєш 10 тисяч гривень, то однакова шкала оподаткування. В Сполучених Штатах, все ж в Європейському Союзі є прогресивна шкала. Тобто, якщо ти заробляєш, наприклад, мільйон гривень і виникають кризи, то підвищується шкала прогресивна оподаткування. Так було у Франції, наприклад. Чому це не відбувається в Україні? Чому багатії в Україні не сплачують так, як в Європі чи в Сполучених Штатах? Це перше питання. Друге – це податок на додану вартість. Ще раз, європейський досвід. Що робили в Греції, в інших країнах? Так, вони збільшували податок на додану вартість. Чому це плюс? Тому що податок на додану вартість не сплачують виробники. А зараз міжнародна панорама. Говоримо про події, що відбувалися за межами України, але можуть суттєво вплинути на життя України. В першу чергу, це, звісно, заяви Путіна в Астані за круглим столом поруч із президентами Казахстану, Таджикистану, Узбекистану, і Олександром Лукашенком. На перший погляд, дивно, навіщо саме цим людям Путін розповідає про характеристики нових зразків російської зброї, про її здатність перетворювати все на попіл та про пошук нових цілей в Україні. Здавалося б, навіщо про це говорити в такому незвичному оточенні? Зазвичай російський диктатор записує для українців відеозвернення окремо, з власного кабінету. Але в нас є гіпотеза, що таким чином Путін надсилав сигнали не Києву. Який сенс лякати Україну зброєю?
Чого ми не бачили ще в нашому небі? В такий неявний спосіб президент Росії передавав вітання своїм колегам. Зокрема, лідеру Казахстану. Якщо зіб'єтесь з обраного нами курсу, якщо будете менше підтримувати, то вас швидко зацікавить наповнення і швидкість наших ракет. Дружіть з нами, слухайтесь нас, і не буде у вас проблем. Ось так, за допомогою ядерних історій, можна відновити міні-СРСР. А ще порадимо придивитись до подій, що відбуваються в Грузії і Сирії. Це насправді ближче до нас, ніж ви уявляєте. У Тбілісі триває Майдан, що спричинений не тільки призупиненням Єврокурсу, але й результатами виборів та загальною перемогою проросійських політичних сил. Всі ми знаємо про багаторічні дружні стосунки українського і грузинського народів. Але, напевно, ви з подивом дізнаєтесь про те, що офіційний Тбілісі надав Україні з березня 2022 року допомоги менше, ніж навіть Сербія з Угорщиною. Вплив Росії на Грузію все ще міцний. Якщо протести будуть посилюватись, не виключена інша, більш жорстка позиція Москви. Щодо справ у Сирії, то тут теж цікаво. Більше 10 років російська армія підтримувала діючий режим. І настільки була впевнена, що в інший бік не повернеться, що істотну частину військ перекинула в Україну. Аж раптом опозиція за немаленької підтримки Туреччини нанесла разючого удару у відповідь. Президент Асад втік. Стратегічно важливе місто Алеппо його режимом не контролюється. Москва отримала гучного ляпаса. Чи забажає російська влада повернути втрачений контроль над Сирією? Невже знову допомоги у Північної Кореї попросять? А може, все ж таки з української землі приберуть вояк? Міжнародна політика – це зовсім не таке щось далеке і абстрактне. На сьогодні поки все. Вашим інформаційним гідом останні кілька хвилин була Анна Альмужна. Бережіть себе, побачимось і почуємось на репортері.